За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Потужний вибух у Сумській області, який забрав життя трьох людей, двоє у тяжкому стані. Трагедія сталася на випробувальній станції «Укроборонпромо». Серед загиблих – два співробітника підприємства та один представник НАТО. Всі вони мають українське громадянство. Попередньо було встановлено, що під час розвантаження бойових припасів, які були привезені для утилізації, стався вибух. Вже на даний час можна казати, що утилізація проводилась з порушенням встановлених нормативних документів. Здетонували 7 бойових частин ракет «Земля-повітря». Вже створена комісія, якій доведеться з'ясувати усі деталі події. В той же час розслідування ведеться за фактом порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах, що передбачається у Кримінальному кодексі. Хід розслідування контролює військова прокуратура Сумського гарнізону. Науково-дослідний інститут хімічних продуктів утилізує боєприпаси вже 20 років. 3 роки тому він почав співпрацювати з агентством НАТО. За останні 3 роки підприємство утилізувало 5 тисяч тонн боєприпасів.